Помер 35-річний перший капелан Державної прикордонної служби України Дмитро Махота. Поверніть героїв додому. Хмельничани вийшли на акцію підтримки українців, які перебувають у російському полоні. На найбільшій річці Дністер, яка тече територією області, нерестова заборона продовжена. У чому причина? На 35-му році життя раптово помер військовий капелан Національної прикордонної академії, клірик Хмельницької єпархії Православної церкви України, протоієрей Дмитро Махота. Священик був першим капеланом у Державній прикордонній службі України. Про це розповів начальник прес-центру Національної академії прикордонних військ України Іван Галкін. Друзям запам'ятався, співслужбовцям, підлеглим, керівному складу своєю людяністю, своєю відкритою позицією до будь-яких проблем військовослужбовців та намаганням допомогти кожному і всюди. Незалежно від того, чи це офіцер, чи це курсант, постійно ініціював збір волонтерської допомоги і був одним із активних учасників наших волонтерських ініціатив у місті Хмельницького. І навіть сам неодноразово возив передачі нашим воїнам, які виконують бойові завдання. Отець Дмитро звертався до керівництва і планував все-таки клопотати про те, що він дуже хоче вибути в зону бойових дій для продовження своєї служби і здійснення душпастирської опіки саме там і допомоги нашим хлопцям, які виконують безпосередньо бойові завдання. Він останній час жив цим бажанням. За попередньою інформацією, каже Іван Галкін, Дмитро Махота помер від хвороби серця. У нього залишилась дружина, донька та син. З молодшим лейтенантом капеланом Дмитром Махотою прощатимуться 10 червня о 10 годині у Свято-Покровському соборі. Понад 20 хмельничан вийшли сьогодні, 9 червня, на акцію підтримки українців, які перебувають у російському полоні «Поверніть героїв додому» в обласному центрі, розповіла її координаторка Леся Стебло. За її словами, цього дня на таку акцію збирається 43-й раз. Хмельничанка Неля сьогодні до акції долучилася вперше. Хочу підтримати рух жінок Хмельниччини, які сьогодні на весь світ говорять, щоб якнайшвидше визволити наших бійців з полону. Учасниця акції Альона з Маріуполя до Хмельницького евакуювалася рік тому. Каже, на захід приходить майже щоразу. Її син у російському полоні понад рік. Було дуже важко. Очі чекають тебе. Син плаче, сина все чекає. Син поранений. Знаходиться в російському полоні. В країні агресорки. Втрату і долю. Прошу підтримку всього світу, щоб допомогли нам повернути наших героїв додому. За словами Лесі Стебло, перша така акція відбулася 19 серпня минулого року. Відтоді її організовують щоп'ятниці. Наскільки суспільство готове зустрічати ветеранів і ветеранок? Всеукраїнський діалог громади ветеранам відбувся сьогодні у Хмельницькому. І з містом визначились на першому такому заході ще у Маріуполі, каже організаторка другого Оксана Коляда. У 22-му році це не вдалося. Зараз ми повернулись, бо це питання на вчора. Хмельниччина бере участь, зокрема, і Хмельницька громада в усіх пілотних проєктах, які стосуються ветеранів, зокрема, по впровадженню ветеранського кейс-менеджменту. Тому вони тут в числі перших, хто, власне, може ділитись досвідом з іншими. Вже 60 осіб з Хмельницької області, з Хмельницької громади пройшли навчання на ветеранського кейс-менеджера. Впроваджують нові позиції, нові посади цих ветеранів кейс-менеджерів. Кейс-менеджерів в громадах. Наші кейс-менеджери пройшли вже два етапи навчання. Зараз ми готуємо стратегічну сесію з ветеранськими кейс-менеджерами, які і сформують, по суті, нову ветеранську політику. Це професійні люди, люди, завдання яких є супровід ветерана, визначення, по-перше, запиту ветерана, і потім супровід ветерана до його повної реінтеграції. Мова не йде тільки про реабілітацію. У 33 із 60 громад Хмельниччини створено ветеранські програми, розповідає заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Обласним бюджетом виділено 10 мільйонів гривень для того, щоб кожен ветеран мав можливість відпочити в закладах санаторного типу і отримати ту чи іншу реабілітацію. Загалом всі громади виділили 42 мільйона гривень на ветеранську підтримку ветеранів. Але я скажу, що це перший етап, який дійсно спрямовані саме на фізичну реабілітацію ветеранів. Але ми розуміємо, що психологічна реабілітація, вона теж важлива. У
загальнонаціональному масштабі очікують 1,5 мільйона учасників бойових дій, каже голова Асоціації підприємців ветеранів, сержант Нацгвардії України батальйону Кульчицького Сергій Позняк. Суспільство повинно сприймати ветеранів. Зараз воно не сприймає. На жаль, я був у Сполучених Штатах Америки, я бачу різниці ставлення суспільства там і тут. Коли ми будемо матимо тут 1,5 мільйона учасників бойових дій, да, і не будемо знати, що з ними зробити, вони просто запитають, а що ми там робили, якщо ви нічого не можете нам дати. Слідчо-оперативна група несе в машину опломбовані мішки з рибою. В них карасі, судаки, лящі, плотва та раки, каже старший лейтенант водної поліції Кам'янець-Подільського райуправління Ігор Васильєв. За його словами, це вже речовий доказ для суду, коли слідчі поліції вирішать позиватися на браконьєра, який вночі перед останнім днем дії нерестової заборони ловив рибу на Новокостянтинівському водосховищі сітками з човна. Було виявлено чоловіка, який здійснював вилов риби незаконними знарядами, сітками ставковими 4 штуками. Задокументовано, що чоловік виловив риби більше як на 60 тисяч гривень збитку завдано державі. Чоловік поки що свою провину повністю відкидає. Яке покарання матиме браконьєр, визначить суд, розповідає провідний держінспектор Хмельницького рибоохоронного патруля Анатолій Парандій. За грубе порушення є як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Штраф від 34 до 680 гривень. Плюс відшкодування збитків за окремий вид риби виловлений. За словами головного держінспектора Хмельницького рибоохоронного патруля Володимира Басуна, під час нересту риба дає потомство і її треба охороняти від масового вилову. Інакше рибалкам згодом не буде чого ловити. Це може призвести до зменшення популяції в річках водних біоресурсів. Рибалки, яких інспектор зустрічає вдень, правила не порушують. Ловлять кожен не більше як на 2 гачки з берега. А улов, каже рибалка Олександр, до 3 кілограмів не дотягує. 5 карасків вже. Перевіряють інспектори й документи на рибу, яку продають на ринках. На Летичівському порушників не виявили. Продавець Сергій розповідає, дотримується всіх правил, бо хоче працювати. Купуємо рибу підприємців, які вирощують цю рибу. У них є відповідні документи на це все. Період нерестової заборони почав діяти 1 квітня і тривав до 9 червня, включно на водосховищах. За цей час, розповідає Володимир Басун, провели 74 рибоохоронні рейди, зафіксували 130 порушень правил любительського і спортивного рибальства. На порушників, каже, склали штрафів на суму 6647 гривень, а збитки, завдані рибному господарству України, склали 152 388 гривень. 23 справи передали до суду для притягнення їх до адміністративної відповідальності. За його словами, нерестова заборона від завтра скасовує. Та не всюди. Цього року на річці Дністер наказом нашого управління Держрибагентства Хмельницької області продовжено термін дії нерестової заборони до 24 червня включно. Із його слів, це пов'язано з холодною весною. Пояснює, в холодній воді не всі види риб встигли віднереститися. В річці Дністер є червонокнижні види риб. Вони віднесені до тих риб, які пізно нерестяться. І тому продовжено нерест. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Світлана Онищук з родиною вирощує полуницю в селі Кульчиївці, що в Кам'янець-Подільському районі. Це південь області. Під ягоду, каже, відвели гектар своєї землі. Для реалізації обрали один сорт. Монтерей – це ремонтантний сорт, тобто вона до морозів. Вона зараз дає врожай, потім відпочиває 2 тижні і знову буде врожай вже аж до зими. Впродовж цього тижня реалізовують свою ягоду за ціною, як і торік, 60-70 гривень за кілограм, каже Світлана. Цю полуничку забирає в нас Кам'янець, він її з'їдає, забирають кондитери і родини, які вже знають, що в нас є полуниця. Нам не потрібно її вести і стояти з нею на ринку. Валерій Чабан вирощує полуницю в селі Слобідка Кадиївська на Ярмолинеччині. Це ближче до центру області. У нього кілька сортів ягід дозрівають у парниках. Каже, це допомагає вберегти їх від перепадів температур. Догляд починається ще з зими. На вулиці лежить сніг, ми тут маємо прибрати всі листочки, абсолютно, які віджили, які старенькі, почистити всю полуничку для того, щоб вона починала жити. Починаємо підживлювати, давати азотні добрива для того, щоб вона росла. Ми зробили таку штучну водойму. Також набираємо з свердловини водичку і тепер вона в мене тепленька і гарна. Це середній сорт, середньої стиглості сорт, тобто не ранній, а середній. От це така от полуничка, називається сорт Роксана, дуже гарна, дуже така ефектна.
цікава ягода. Продають полуницю переважно оптом у Хмельницькій, але, розповідає, купують і місцеві. Ранню реалізовували по 160 гривень за кілограм. Ціна на середню стиглу, каже, цього тижня коливалась від 50 до 80 гривень, залежно від розміру ягоди. Від цього залежить і ціна в роздріб. На Хмельницькому центральному ринку сьогодні, 9 червня, за полуницю правлять. Дрібненька 40 гривень, крупніша, отборніша 85 гривень. Звідки саме? Закарпаття. На даний момент закарпатська, вона найсолодша, бо чернівецька вона трошечки з кислиночкою. Такою ж була ціна на полуницю торік і позаторік, розповідає продавчиня. На Хмельниччині підприємців, що вирощують полуницю, не так і багато, і площі під ягодою невеликі, аби це суттєво впливало на ринкову ціну, каже голова Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області Ігор Гай. В більшості випадків сьогодні полуницю вирощують, ну, можна сказати, фермери маленькі на півгектара, гектарове максимум. Видно на наших ринках, на базарах сьогодні, на лотках, що чим якомога більше, чим рік, цю більше з'являється полуниці місцевого вирощування, не привозної. Загалом уся територія Хмельниччини придатна для вирощування полуниці, розповідає Ігор Гай. Полуниця така культура, що можна вирощувати і в теплиці, її можна вирощувати і в Волочиську, і в Красилу, і в Білогір'ї чи Теофіполі, що Петівки тут немає такого особливого значення. Зважаючи на особливості географічного розташування Хмельниччини, тут можна розглядати можливість для вирощування полуниці і в промислових масштабах, каже Ігор Гай. Діана Колесник, Світлана Крентовська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. У Хмельницькому сьогодні спостерігали сонячне гало у вигляді кола. З давньогрецької гало перекладається як сяйво або німб. Про це Суспільному телефоном розповів астроном-аматор Михайло Бондаренко. Це взагалі оптичне явище атмосфери, що виникає внаслідок заломлення або відбиття світла в ледяних кристалах. На висоті приблизно 8-10 кілометрів в Україні можна спостерігати десь 70-120 разів на рік. Але воно в нас на наших широтах в Україні досить тьмяне, воно малопомітне. Так, щоб ми його побачили, ну це десь 10-20 разів на рік, тобто яскраве. Цих різновидів цього гало досить багато існує, декілька десятків. Саме таке розповсюджено от те, що ми сьогодні спостерігаємо в Хмельницькому, це у вигляді кола. По прикметам, народним прикметам, це означає, що йде зміна погоди. Нескорені міста України. Як тебе не любити, Києве мій? Твої зелені пагорби, життя бурхливе, каштани і церкви, твою звитягу та любов до України. Тисячоліттями багато армій світу тебе хотіли зруйнувати. Золота Орда палила і нищила тебе. Червоні несли з собою терор, собори плюндрували та вбивали. У Другій світовій вермахт тебе бомбив, а Сталін випалив Хрещатик. Але ти вижив, встояв і підвівся. Ніяке зло не може тебе здолати. І зараз ти зібрав найкращих доньок та синів. Ти встоїш, і встоїть із тобою країна наша. А за нею цілий світ. Київ нескорений. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт».
У студії для вас працює Юлія Пазенко.